Володимир вже другий рік волонтерить у складі організації «Добробат». Каже, за цей час разом з командою встигли перекрити дахи більше 200 пошкоджених будинків, а також відновити два навчальні заклади. Зараз новий об'єкт – сховище в 11-й гімназії. Робота тяжка, тому що копати, виносити, земля є земля, земля тяжела. Поначалу тут була ще побита щебенка розсипана, плити лежали, щикатурка. Це все треба було руками виносити, тому що ніяка техніка сюди не зайде. Заступниця директора гімназії Людмила Ігнатєва каже, це друге сховище закладу, яке вирішили відновлювати. Перше ремонтували в 2023 році. Здесь на 150 чоловік, а там буде на 400. На сьогоднішній день навчається 760 чоловік. Людмила Ігнатєва каже, аби перейти на офлайн-навчання, нове сховище вкрай необхідне. Там 6 класів поміститься 100%. Мебель уже є. 210 парт ми отримали, от доски і шкафи. Меблі надала ще одна волонтерська організація, каже жінка. Куратор Миколаївського добробату волонтер Юрій Осіпов розповідає, в будні над відновленням сховища працює 10 волонтерів. На цьому об'єкті допомагала організація, так, донор «Новий Україн», які виділили кошти на відновлення ось цього бомбосховища для діток. Зараз йде демонтаж полу, частина полу виноситься так, як потрібно збільшити висоту в приміщенні. Зараз, як бачите, вже більше як половини вже винесли, підготували. Тому десь, я думаю, тижня два і вже будуть закуповуватись матеріали на відновлення стін, підлоги і стелі. Говорить, на повне відновлення сховища потрібно щонайменше 6 мільйонів гривень. Відновити його планують приблизно за 3 місяці. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.